Сталося, що фото українця Ярослава Базилевича, який втратив родину внаслідок обстрілу Львова, включили у рекламне відео «Медузи». Це питання головна редакторка видання The Kyiv Independent Ольга Руденко поставила представниці російського медіа на конференції в Берліні. Відповідь пролунала у стилі «Какая разниця?». Російська комунікаційниця Катерина Абрамова відповіла, мовляв, він присутній у ролику всього лише секунду. І взагалі, «Медуза» теж розповідає про війну в Україні. Потому українські журналісти вимкнули мікрофон і не дали договорити. Це лише один з прикладів того, як росіяни використовують міжнародні майданчики для самовиправдань і привселюдного порозуміння та братання. У цьому відео розповім про 9 кейсів, які показують, як росіяни намагаються задушити нас в обіймах. Мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, щоб краще зрозуміти, як працює Росія і які інструменти впливу вона використовує. Вивчаємо Росію, щоб знати силу і слабкість ворога. Адже хто, як не українці, мають стати кращими знавцями Росії. Виставляти українців в образі агресивних неадекватів – це один з типових методів, які використовують росіяни. Погляньмо, як це відбувається у спорті. Пригадаємо літо 23-го року. У Мілані відбувається чемпіонат світу з фехтування. Тоді українка Ольга Харлан стала першою спортсменкою після початку повномасштабного вторгнення, якій довелося змагатися з росіянкою Анною Смірновою. Харлан перемогла суперницю і відмовилася тиснути їй руку після поєдинку. Замість рукопотискання українка простягла вперед шаблю і запропонувала привітатися у такий спосіб. Але росіянка відмовилася від пропозиції. Після того, як Харлан залишила доріжку, Смірнова залишалась на ній і вимагала дискваліфікації українки. Ольга Харлан за ці дії отримала чорну картку. Її дискваліфікували та заборонили участь у змаганнях на 60 днів. Це ставило під загрозу участь українки в Олімпіаді. Тоді Україна звернулася за допомогою до Міжнародного олімпійського комітету. Він вдався до безпрецедентного кроку, подарувавши Ользі автоматичну ліцензію на Олімпійські ігри. Фехтувальниця могла б скористатися нею, якби не перемогла самостійно. Згодом Міжнародна федерація фехтування також дозволила Харлан змагатися на чемпіонаті світу в команді. Цей кейс виявився таким гучним, що завадив російським спортсменам і надалі душити українців в обіймах. Після ситуації з Харлан Міжнародний олімпійський комітет погодився з тим, що українці натиснули руку російським спортсменам під час Олімпіади. Це пояснював очільник Національного олімпійського комітету Вадим Гутсайт в інтерв'ю для Радіо Культура. Проте спорт досі залишається одним із просторів, де нав'язлива любов росіян до обіймів трапляється. Але така ситуація не лише тут. Міжнародні кінофестивалі класу А усе частіше беруть у програми українські фільми. Тому українським кінематографістам доводиться опинятися на міжнародних подіях, де бере участь і російське кіно. Але інколи проблема не лише в росіянах, а й в іноземцях, які стають легкими жертвами російської пропаганди. Це пояснює письменниця Оксана Забушко. Минулого року вона була у журі основного конкурсу Берлінського кінофестивалю. Разом з нею фільми оцінював і іспанський режисер Альберт Сера. У 2018 році він приїздив до Москви, де дав інтерв'ю, в якому заявив, що йому подобається Путін і що він би хотів працювати на російську секретну службу. Тоді Оксана Забушко пояснила, що Сера – це типовий європеєць з лівими поглядами, який не має поняття, що таке Росія і що з нею відбувається. От він якраз є типовий європейський лівак, от іспанець, який не має зеленого поняття, що то за Росія і що там з нею відбувається. Він збирається знімати фентезійний фільм, про те, як американці, значить, приїздять в Росію для переговорів там по якомусь лізингу і далі щось там відбувається, ну, не знаю, інопланетяни, але фентезі. От і в зв'язку з цим він радісно поперся в 2017 році в Москву на кінофестиваль, чого, в принципі, дорослий хлопчик уже не мав би робити. Але він не є дорослий хлопчик. Він має добру кінематографічну репутацію, але він з тих, знаєте, вічних хлопчиків, от 50-літніх, от котрі, ну от Богема, розумієте, от він єдиний був, до речі, з чоловічого складу журі, котрий привіз таксі з метеликом, значить, і котрий виглядав так, як на церемонії Оскара. Ну, красивий, знаєте, красивий, от як там той мавпочки, хто до розумних, хто до красивих. От, тобто це достатньо, такі стають достатньо легкими жертвами якраз російської пропаганди. От і коли ми прощалися, то я сказала, що це будь уважним, не вір росіянам. Інколи проблеми і в самих росіянах. Згадаємо Каннський
кінофестиваль 22-го року. Російський режисер Кирил Серебряніков дає прес-конференцію з нагоди виходу свого фільму «Дружина Чайковського». На ній він говорить, мовляв, через війну страждають і українці, і росіяни. Хочу сказать, что, так сказать, помогать пострадавшим от войны – это обязательно, важная история, и мы это делаем. Я помогаю и людям, которые оказались беженцами в Европе, и русским, и украинцам, потому что они все жертвы войны. Минулого року Кирил Серебряніков представив у Каннах свій новий фільм про російського письменника Едуарда Лімонова. Це екранізація французького біографічного роману письменника Еммануеля Керрера. Головну роль у фільмі грає британський актор Бен Вішоу. Цікаво, що ролі біженців чи то пак російських мігрантів зіграли реальні росіяни, які з 22-го року виїхали з Росії. Приміром, серед них є акторка Чулпан Хаматова. Вийшло ще одне послання в стилі «Росіяни теж страждають». Російські мігранти чомусь не можуть комунікувати свої історії, не намагаючись заякоритися в статусі головних страждальців. Росіяни досі демонструють зверхність до українців. Вони вважають, що російська мова, культура і контекст нібито є спільними. А отже, зрозумілими для всіх за замовчування. Приклад такого ставлення розповіла українка Ірина Петрів для сайту «Нова українська школа». На початку повномасштабного вторгнення вона із 2 дітьми вимушено виїхала до Швейцарії. Ірина розповіла, що її син спочатку навчався в інтеграційному класі, де були діти різних національностей, серед них і росіяни. Саме з ним почали виникати конфлікти. В його уявленні, якщо людина приїхала з України, то обов'язково мала знати російську та говорити нею. Син Ірини намагався уникнути контактів із росіянином, але той все одно провокував його фразами на кшталт «російську мають знати всі». Тож жінка розповіла про ще один випадок, який стався в тій же школі. На додатковому уроці німецької для іноземців, де вчилися українець та 2 росіянина, учителька перекладала всі слова на російську мову. Жінка розповіла, що перевести дитину в інший клас, де немає росіян, досі складно. По-перше, швейцарці відомі своєю толерантністю, тому хочуть, щоб усі народи вчилися разом. А по-друге, у місті, де вона живе, досі багато росіян. Тож мама дітей вимушена пояснювати іноземцям, чому питання мови для українців часто болюче. Росіянам же нічого пояснювати не треба. Обставини і так грають на їхню користь. І саме українці в цій історії можуть виглядати незручними. А ось вам ще один приклад. Цього разу з університету. Ним у соцмережах поділилася тренерка з різноманіття та інклюзивності Ірина Рубіс. Її дочка навчається у Стокгольмі і має одногрупника росіянина. Він намагається позиціонувати себе як хорошого росіянина. Але, як і годиться так званим хорошим русским, хлопець таки показав своє справжнє обличчя. На показі студентських короткометражок виявилося, що він зняв ролик про страждання росіян у Швеції після початку повномасштабного вторгнення. Нейтральні стосунки з українкою стали таким собі прикриттям, можливістю виставити так званих простих росіян жертвами, прирівнявши їх до українців. Донька пані Ірини не стала мовчати і пояснила педагогам і одногрупникам, що домінування, імперськість, зверхність та повна відсутність поваги до кордонів інших – це норма для росіян. Зрештою, ця історія завершилась вибаченням педскладу і цілковитою підтримкою з боку одногрупників. Це показовий приклад реакції як українки, так і людей довкола неї. Ми ще повернемося до того, як важливо використовувати можливість прямо озвучувати те, чого іноземці можуть не розуміти. Але для такої реакції слід бути готовими. А ще мати сміливість говорити і час підготуватися. Втім, навіть найкраща підготовка спрацьовує далеко не завжди. Особливо, коли йдеться про робочі стосунки і українців, і росіян, які разом працюють у міжнародних кампаніях. Влітку 22-го року на форумі сайту Douya з'явився допис, присвячений тому, як можна працювати в одній компанії з росіянами. Це платформа, де переважно спілкуються програмісти. Дописувач поділився, що працює у великій компанії, де його менеджером є росіяни. З одного боку, компанія допомагає Збройним силам України, волонтерам, співробітникам, а з іншого виступає за мир, дружбу і не бачить у цій ситуації нічого дивного. Мовляв, ми одна команда, яка має об'єднатися, щоб пройти ці складні часи. Допис «Як працювати з росіянами» набрав на форумі понад 400 коментарів. Здебільшого вони зводяться до 2
порад – змиритися з ситуацією або шукати нову роботу. І це не поодинокий випадок. В іноземних компаніях справді буває важко донести контекст. Негативним досвідом у своєму телеграм-каналі ділиться блогерка Дана Окоманюк. У компанії, де вона працює, є росіянка. У 23-му році вона спершу намагалася організувати подію про нібито спільну релігійну культуру Росії та України. Українка поскаржилася на цей захід і його скасували. Але на цьому все не закінчилося. Пізніше росіянка вирішила організувати перегляд радянських мультфільмів. Однак цього разу у компанії не дослухалися до пояснень українки та аргументів, чому ця подія шкідлива. Натомість у компанії заявили, що, мовляв, людина має право на культуру, тому ніхто інший не може цензурувати її прояви. І додали, що у показаних мультиках не було нічого такого, що можна хоча б віднести до поширення ненависті і пропаганди. Тож іноді не допомагають навіть жодна підготовка, пояснення і додатковий контекст. Іноземцям, які не натреновані розпізнавати пропаганду і вплив, буває складно зрозуміти, з чим вони мають справу. Але це не означає, що не варто намагатися їм це пояснювати. Безперечний факт є те, що Росія намагається мілітаризувати релігію і використати релігійний фактор як зброю. Це уривок з інтерв'ю глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава. Ми знаємо, що Росія десятиліттями маніпулювала українцями через Українську православну церкву Московського патріархату. Разом з тим, проросійські меседжі можна почути не лише від деяких служителів ОПЦ МП. Інколи тези, які підігрують російській пропаганді, лунають з Ватикану. Пригадайте 22-й рік. Тоді у Ватикані відбулася традиційна хресна хода перед Великоднем, під час якої хрести разом несли українка та росіянка. Обоє вже тривалий час живуть в Італії та працюють у хоспісі. Тож в інтерпретації з боку Ватикану цей жест мав би символізувати нібито примирення народів. Слова покійного папи римського Франциска час від часу теж викликали шквал критики. Приміром, у грудні минулого року він назвав українців і росіян двоюрідними братами. Нагадаю, теза про нібито братні народи – це міф російської пропаганди. Нині росіяни використовують його як одне з виправдань війни проти України. Але після смерті папи Франциска виявилося, що він донатив на мавіки для 93-ї бригади «Холодний Яр». Про це у себе на Фейсбук-сторінці написав історик Олександр Зінченко. А також додав, що не варто поспішати з висновками щодо папи Франциска та його ролі у російсько-українській війні, бо ми не знаємо всієї інформації про те, що він робив за лаштунками публічності і що виражалося не в словах, а в справах. Чергова спроба примирити українців і росіян також сталася в Італії. У 23-му році на фестивалі Санремо Джуніор за кілька годин до початку стало відомо, що у ньому візьме участь учасник з Росії. Тоді учасниця з України Софія Самолюк відмовилася виступати і чітко пояснила свою позицію. Dear audience, I'm on the stage to say that I decided I cannot sing today. I found out that there is a participant from Russia, the state which killed already more than 500 Ukrainians, children. So I cannot sing on the same stage with the representing of the terrorist state. Це, ймовірно, найкраще, що можна зробити – не мовчати, а говорити. Не боятися здаватися незручними або скандальними. Не боятися порушувати правила. Пригадуєте перемогу гурту «Калуш» на Євробаченні у 22-му році. Гурт не злякався порушень правил і закликав врятувати Маріуполь і Азовсталь. Please help Ukraine, Mariupol! Help Azovstal right now! Ці слова пролунали у прайм-таймі Європи. Їх почули безліч людей, які пішли шукати інформацію про Україну. Після виступу гурту у всьому світі збільшилась кількість пошукових запитів за словами «Маріуполь» і «Азовсталь». Тож іноді перемога – це просто не мовчати. Це все на сьогодні. Побачимося у наступних відео. А поки вивчайте Росію, бо ворога ми маємо знати краще, ніж самих себе.